Дивіться, мотайте. Вже якісь стільчики, мабуть, щось падає. Отель Дністер. Белочка. Фіт в парк. З правої сторони у нас дуже цікава річ. Це з радянських часів. Такий заїзд, мабуть, був підземний паркінг. Я так думаю, вони скопіювали з американських фільмів. Зараз там вже перемурували цеглою. По спіралі машина заїжджала в підвальне. Підвальний паркінг. Так як зараз в торгових центрах будують. Показуха. Радянська. Це ще один вхід в парк. Івана Франка. Місце для вигулу собак.
ще один вхід в парк. Вже починається вулиця Крушельницької і Каменярів.